Боря! Нельзя! Так, друзья, всем привет! Отвечу на вопрос насчет Стас, коли буде про ангар ролик. Про ангар буде в те время, як ми трошки розберемося із тюленями. Їх осталось, зараз покажу, скільки їх осталось всього-навсього у нас на ці ближайші 10 днів 6 штук. 6 штук уберемо, і потім я подивлюсь по погоді після Нового року. І якщо погода буде більш-менш нормальна, то займемося ангаром. Ангар, він нікуди не убіжить, він стоїть, увесь матеріал є, ось брус лежить на обрешетку, на кришу. Треба, кстати, накрити. Є профліст. О, це миша нарила гніздо, диви. Є профліст, то есть все є, тільки бери і роби. Саме головне, що все, весь матеріал є, купляти не треба, тому що ціна у нас така колебляща, а воно все лежить. І я, ну, не спішу, у мене душа спокійна, що закончу саме основне, це убирати їх на м'ясо і реалізація. Пойдемте, я вам покажу самих тюленей і покажу по поросятам, по кашлю. А тут, зараз уберемо і дійдемо, все, я покажу потім. Бо там багато вопросів задають, покажи те, покажи посадочне місце, покажи, яка труба, на чому воно стоїть, як воно кріпиться, якщо. Все покажу і все розкажу. Ну тут ви знаєте, ферми поварені, осталось таке, що мелочі життя, я це називаю. Саме головне, хребет стоїть, каркас, кості, а м'ясо наросте. Вон, Боря не дасть збрехати, іди сюди, дядь Боря, сідай. Тетя Ася і дядя Боря. Так, все, розбігаємося, біжимо. Тут, а може, темно, бо вже начало четверту. Так, тюлені. По тюленям, що у нас осталось? Жевжечки ви мені, а? Глашка-машка. Що я тут вирішив? Тихо. У мене тут три кабана, я посчитав. Три кабана. Такі світлі, рижі. Боря, тікай, бо Боря може гавкнути зараз на них. Три кабана я оставлю і одну свинку. Одну свинку, не знаю яку, думав Лінду. Ну Лінда вже не така ручна стала. Виросла, ось вона походу йде. Лінда, йди сюди. Оце Лінда, ось. Ось Лінда. Ліндулька. Підеш. Лінда така крупненька стала. Ех, ви мої жевжики. Чотири штуки оставлю на Новий год, а шість уберу. А чотири туди насиплю в кормушку, їх перегородку сюди поставлю, і там буде чотири. А всі оці, я все 30 штук, 22 штуки оттуда перегоню сюди. Поки побудуть, поки я цих уберу. І потім уберу перегородку і цих всіх розпущу. Як виводить оцих, бо в мене ж там дрова лежать, де двері, вольєр. У мене ж перегородка, вона працює як двері. Я тут зніму із зацепів, а там буде. І просто, отак, допустимо, оці відкрив і перегородку так раз. І з цієї половини я їх виводю, а ця закрита. Потім перегородку назад туди защелкнув, це закрив. І все. Це так, як я буду виводити 6 штук тих, що, ой, 4 штуки, що оставлю вже на 2023 год. Вони всі однакові, і що, як я й казав, оці менші, це ж ті, що менші в нас на 20 днів, вони по весу в основному лучше, ніж навіть були ті, що старше на 20 днів. Тобто ці получше кантури. Ну я вам і казав, що вони будуть получше. Ой, та тут отак уже доверху осталось, чуть-чуть. Вон, чуть-чуть, вообще сантиметров, наверное, сейчас я даже покажу. І оце 6 штук уберемо, і потім я вже більш свободний буду після Нового року. У мене таке буде, корми та відкармлюй і займайся стройкою. Стройка нікуди не діне, все є, все на місці. Саме головне, що
весь материал есть. Ну и время у нас есть. Время-то мне надо ангар на следующий год на уборку. Мы его по-любому укроем, обшием, все сделаем. На весной зальем, забетонируем, там чи заасфальтируем, подивимся по цінам, что будет. И что? И будем высыпать зерно туда. И не будем уже тягать на своем горбу по 50 тонн, как в этом году. Все постепенно. У меня планы там грандиозные. Лишь бы сил на все хватило. Так, а ну давай. Та тут вік будет, наверное. Чи ти там будешь? Холодно. А, холодно. Ну іди погрійся сюди. Ну які ви прям. А, гей! Прям на глазах ростуть. Іди. Ось. Ось воно вообще зверху. Вона. Де? Ну сейчас я покажу отак. Так, скільки набрато, ось верх. Верх щелевих, це палець мій. Ось. Верх щелевих, ось сама плита. Ну, то есть, вообще получается. Тікай. Сантиметров 10. А, це я попадаю. Це я попадаю. Вода, да, його тут викачується так. Даже, наверное, машину не надо вызывать. Фекальний насос кинув, викачав, да и все. Да, вода одна. І тут же нема ні опілок, ні стружки, ні де нічого. Тут одна вода. Деякі. Все, нема. Ото що тюлені було завалено, ходить було ні. Ось вам скільки їх? 10 осталось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 10 штук. Дивіться, які вони проти мене. А ну йдіть сюди. Ось отакі вже. Темніші. А це кабан, да, Вік, оце рижий? Так. Оце ми його оставимо. Ну я кабанів оставлю. Оце, а, це теж темний кабан? Кабан. О, да, раз, два. Тишу. О, три, ось він теж, третій. А, раз, так їх більше кабанів. А то кабан, оце. Дівчинка. Три. Ну три кабана, да ні, я думав, може чотири кабана. Три кабана і одну свинку оставимо і все. Так, чорник навіть не видно. Я раз считав, думав, що чого ошибся. Не видно, ну, лежить я там в темноті, як это, як негритовська. Да? О, диви, яка лінда стала. Кілограм 150 чим-то. Я вже їх бачу, а так я як екстрасенс. 155, 153, 160, 158, 145. Отак я вже на свиней дивлюсь. Я вже не дивлюсь так. Я зразу, у мене кілограми в голові. Ну, все одно, друзі, я вам скажу, тяжеленько. Тяжеленько не то, що різати, взагалі різати, приймати закази, сортировать, воно ж каждый индивидуальный, тому те надо, тому те, тому те. А буває, трьом надо щось одне, і оце починаєш, те є, того немає, то есть не так воно все просто. Я подробності не буду розказувати, потім розкажу, як це все закінчиться, бо є і хороші моменти, в основному хороші, приятні, і все хорошо, є і трошки неприятні. Бо люди не всі в нас, ну як, всі люди різні, є люди, так сказати, ну, тоже не буду ничего казать. А так вообще, ну, только хорошее и позитивное. Все хорошо. Жалоб от людей, кто берет, не поступает, это самое главное. И уже заказывают из этих маленьких наперед. Наперед записываются. Это те, кто попробовал, есть такие, что уже и два раза брал, и записываются уже наперед. То есть все сработало, как я и хотел. Чим більше людям ми відправимо посилок, тим більше в нас залишиться постійних покупателів. А постійні покупателі, вони залишаться постійно. Я чого так уверенно? Там, хто думав, що я просто кажу нічого робити? Ні. Я уверенно заявив, хто пробує наше, проходить час, опять дзвонить або приїжджає, і опять треба наше. Я кажу, а що таке? Та брав я і там, ну не те, не сравнить. І все, я це знаю, що так воно буде.
Людина взяла, попробовала, все, пройшло время, та не буду я заказывать, піду куплю. Пішла купила, не те, другий раз, не те, третій, не те, а потом, та давай закажем, готово воно, і все. А воно в голові остається пам'ять, які вони вкусні. Це наші водолазки, лучше немає по всій Україні, чим оце у нас. Ну, ви скажете, та ти, бо твої ти хвалиш. Возможно, ну, багато факторів на це впливає. Я просто все не розказую, тому що конкуренції багато. Я б, може, розказував таке, ну, є люди, які я не хотів би, щоб узнавали всякі мої, так сказати, бізнес-ходи. Поэтому не все так просто, як воно кажеться. Ну, а так що, я тільки радий, що вам подобається, все хорошо. Ось оце ще 6 штучок уберемо, 4 оставимо. Це що по тюленям. Вже следующий ролик вийде про тюлені, мабуть, їх буде уже 4. Ну і будемо потім вимиємо теж клітки, вимиємо стіни, попідбілюємо, беремо цю всю. Ось дивіться, тут постійно свині, дивіться, що на стінах все сухе. Все сухе. От сарай набитий ними був і завжди тут все сухе. Єдинственне, буває мокрий потолок, це ось оцей уголок, ось оцей. А ось воно і видно. Чого він мокрий? Тому що тут ось приток стоїть, холодний воздух. І я думаю, із-за цього притока. Вікно ніколи не потіло, і морози були, і в нас ось було мінус 12 не так давно. Вікно не потіє, нічого не потіє, конденсата нема, все отлично. Води набрав раз в день і насипав. Ну, як їх було більше, ми насипали два рази в день, утром і вечором. А зараз насипаємо раз в день, і тут, мені кажеться, їх так мало, вже насипаєш. Ну, по корму замітно, Боря, по корму замітно, що свиней поменшало. Ну, зараз, поки цих уберемо, нас же ж, получається, цих скільки? Це сюди тільки 22 перегоним, там із цієї партії 8. І ще опорос Нюркіни, і опорос Київлянкіни, і з обізянки трошки осталось. Тобто буде, що кормити. Да? Красно. Ну, от такі. Ходять довольні. Вони не знають, що половини їх вже немає. Вони ходять, вони думають, це так і треба. Бачите, які ручні. Попривикали вже до мене. Хтось скаже, тобі їх не жалко. Та якби, навірно, не жалко. Я до них отношусь, ну да, воно, зараз цих не буде, другі такі стануть. Ну якби отак, воно все так міняється, круговорот. Жаліти, прив'язуватися, ну це ж ми вирощуємо, як курку ви держите, чи петушка. Покормили потім чергик сокиркою і в суп. Це те саме, тільки свинина. Давай, проходь. Тут я показав, зараз підемо туди. Ось, а тут у нас сарай. Диви, Ліза прям вийти хоче. А тут у нас сарай. Оце зараз виходимо управляється. От, допустим, іду я. Саме хуже це отут убирати. І постійно треба убирати. 3 рази, а то 4 в день, тому що вони грязні стають. І опілки сипемо, все одно вони грязні, бо міста мало і не щеліві. Так само півбіди в здоровому сараї. Просторно, чергик, поубираю все. А тут, як наче, сараю немає, якщо чесно, скажи. Самі по собі ростуть. Ну так, як самі по собі ростуть. Ну що, підсадіним шлангом мені тяжело. Люба погода, підсадіним, нажав кнопочку, підождав, скрутив, повісив раз в день. Да й приніс відро два насипав і утром, і вечором. Все, тут взагалі, ну от насчет цього сараю, як наче їх немає. А це я зараз сюди пригоню, нову партію 22. Як наче їх, ну, тут і не буде в мене. Я більше беру за количество в тому здоровому сараї, бо там треба чистити, убирати. Тут, звісно, хорошо. От так постійно зробимо ангар, куди зернову групу, потім зробимо все для кормів, потім, я думаю, планую, якщо все нормально буде, заведу додому, щоб була електрика 380, і потім вже буду далі рішати ці всі моменти по кормоцеху, щоб був кормоцех. Кнопки понажимав, біг, все розсипав. Ну, к примеру.
Це такі плани. І також, ну, все не буду казати, ну, багато планів всяких, ще багато чого робити, да, бо ще зробимо. Ого. Єдине, що це з тюленями, Борки, Аськи, не повезло, тому що всі голови заказані. Заказані, Боря, я тобі скажу по секрету, 7 голов на даний момент. Так що не розстраюйся сильно. А потім вже і тобі буде. Ну, вони вже так от вбираємо на м'ясо, вони не реагують. Раніше бігали там, а зараз вже так. Пойдемте по цим тепер. Оце ж мені, хто перший раз на каналі, оцих мені треба перегнати, отих вирізати, оцих перегнати туди. Оці переганяються. От туди, вон там є дверка. І я їх туди всі в дверки, і вони вже там на откормі. Ось отут самий поганий сарай. Їх набито, тісно. І, кстати, ось отакий є у нас тяпачка. І неї вбираємо. По цим, друзі, що ми зробили? Ми з Вікою прокололи оці дві клітки і вірмектін від глиста. І ось вони ще навіть і намічені. Це я сам, ну, модохався, звісно, колоть їх. У мене нема спеціального шприця. Ну, поколов оці дві клітки. Ці ще ні, не колов. Я їх перед цим глистогонив порошком. Ну, а це взяв проколов і вірмектін. І я вам скажу, ми замітили, що тут перестали кашляти поросята. Кашляли тільки в оцих двох клітках. А тут не кашляв, але я все одно їх проколю, усіх проколю, просто якби не зразу. Ось дивіться, чим тут план. Тут треба постійно убирати. Тікай, зараз їм її їсти треба нести. Дай, дай, дай. Оце, отак от. Постійно треба отак ось чистити. Дай. І потім оце, що ми тут вичищаємо, так три рази в день. А тут маленькі, тут чистить особо, ну, ще й рано. Ось маленький, зараз я дивлюсь, хтось запоносив, он, бачите, ось. Це вони тільки у нас після отйома. Хтось запоносив, будемо дивитися, наблюдати, будемо з цим боротися. Це я вже привик, це як єстєсвіно. Ось тут убрав, тут убрав. А вечором, як ми вже уходимо, я ще вечором сьогодні уберу, а потім посиплю їм опілочки і все. Ось дивіться, їм тут просто міста мало, ось оцим. Їм вже навіть відходить нікуди. Тікай. Давай, давай, давай. Давай, чекай, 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 чекай. Ось, а так постійно три рази в день. Утром, обід і вечора, а буває навіть чотири рази в день. Ну їм тісно тут, а вони вже тут друг на другі сидять. Їм тут тіснота. А взагалі, якщо б у мене були щільові поли свободні, їх уже б давно можна було б туди на щільові кидати. Отак і сюди. Вони ще діло в тому, що ростуть дуже хорошо. І, відповідно, чого вони ростуть? Бо їдять. Їдять хорошо, їдять багато. Ростуть. І відходів теж багато. А їх запустив всіх на щільові, все, насипай тільки корм і включай воду. Щільовий пол, звісно, ну, коли оце в мене такі грязні вони були? Ніколи, а тут на щільових все. Такого вже не буде. Да? Вчора бігали тут, виживали. Оце, хто хоче почати, питають мені, вигодно чи не вигодно займатися. Я вам скажу, вигодно, ну тільки, виходить, робити постійно треба. Ну, года два полка, година,
Не, ну пока стартанешь, да, пока набьешь клиентов, там ТСЭ, вот эти все тонкости, нюансы. Годика два наработать усе, и потом, как въедешь уже в всю систему, то, конечно, выгодно. А как, я только думаю, начинать выгодно или не выгодно. Ну, если только начинать, то, конечно, оно не выгодно. Начинать не выгодно. Начинать, пока воно время здорове надо, тяжело це все надо робить, трудиться, крутиться, если еще свиноматки, опороси. Тоже своего рода переживаешь за них, волнуешься за цих поросят, как их придавать, чи те, ну, уже как проходит время, я уже не так болезненно отношусь, придавила поросят, чи не придавила, уже воно как естественный отбор. Я понимаю, что, придавила, ну, значит, так должно быть. Да, воно бывает там, ой, зараза, придавила. Ну, уже так не реагируешь. Конечно, раньше для меня было, о, сколько, так много по голове, а сейчас все. Обычно. А раньше я начинал, не так давно, 3,5 года назад, я начинал, купив 2 свинок и 2 кабанчика. 2 кабанчика убрал на мясо, а 2 свинок покрывал, с них поросята, и вот так пошло-поехало, пока въехал усе. Пока сам не въедешь, толком ничего и не поймешь. Самому надо въезжать. И также отсюда тоже туда перегоним. Тут все белым, вымываем, все очищаем, продезинфицируем известью. И все. И будем сюда новую партию запускать, ландрасы, и от киевлянки забирать. И потом их в здоровый сарай. Это барашкины? Нет, это не барашкины, это машкины. Оце, оце. И вот оце, это один виводок, 16 штук от одной свиноматки, а родила она 20 или 21. А это с другой, ну половина тут, а половина в верхнем сарае. Они ж меньше на 9 дней, чи на 10. А это обезьянки, они только после отъема, они еще особо не едят, воды не пьют, ну таке щось. И еще их кто-то поносит. Вот, столько убрал, вот, при вас, пока стою базикаю, уже кто-то он понаваливал и опять. Надо опять убирать. О, а тут вообще он уже куча цели. Вот, покажи, только убрал. Вот я кажу, что если хорошие свиньи, они хорошо едят. А хорошо едят, соответственно, хорошо и ходят в туалет. О, уже опять. Ну я, кто-то скажет, ой, ты чистишь там навоз. Не, не навоз я чищу, я чищу деньги. Здорові деньги. Оце я як чищу, я думаю, о, ще гроші, оп, і ще гроші, і ще гроші. А так, ви не думаєте, о, я піду чистити навоз. Ні, піду гроші шкребти лопати. А так, думаєте, воно легше тоді чиститься. Ну, а так, звісно, непогані. Це поросятам у нас 3-й місяць. Цим 2,5, по-моєму, чи трошки більше, да? А цим 2. И 10 дней, ну что-то такое. Короче, у них разница 9-10 суток, ну, 3 месяцев нема. 2,5 или трошки больше, или трошки меньше. Ну, хороший, уже его не поднимешь, вот смотрите. Это, я имею в виду, в 2 месяца они не были 20 кг и 25. Они все были больше. Я уже не тягал, потому что каждый день натягиваюсь этих туш. Всего. И сейчас вам покажу, как я насыпаю им корм. Корм тоже надо насыпать им. Ну, цим-то можно раз в день насыпать у них бункер, а так везде корица, насыпать надо, бывает 2 раза, а бывает 3 раза насыпать, по-разному. Сейчас покажу, как насыпаем. Кич, кич, кич. Так, дай, вот так. И еще потом, как уберем, они еще поедят, на ночь еще насыплю им. Свет мы тут выключаем на ночь, они без света. Потом сюда захожу, дивлюсь,
Что тут? А? В кормушке тут есть. А ну, давай. А что осталось сюда? И все. Бачите, як погано, як маленькі клеточки. Їх вроді би небагато ось тут, 5 штук, а клітка маленька. Ну так, да, вони вже здоровенькі, ось так як і ось. Подивись, сусідні, вони маленькі, їм хватає, виростуть, не хватає. Так, да, ось дивіться, ось 37 днів, а ось гляньте, 2,5 місяця. 70 днів. Ну так, 70 днів. Ну ці все одно ті так і не будуть, як осінні. Та ну це різні свиноматки, ну за що ми балакаємо? Якщо свиноматки Евки у мене Машка і Барашка, то є їхні мами, ну вони не по 300 і не по 400 кілограм, вони більше. Вона взагалі друга свиня, це ну, в мене таких свиней не було здорових. У мене Нюрка здорова, і якщо вона перед опоросом, вона кіл 400, може більше. Ці після опороса, і то вони більше, вони длиннеє, вони ну, взагалі другі свині. Ось, що таке хороше. І опять же ж, як знаєте, от свиноматка F1. F1 треба ще пошукати. Мені ось дзвонив не так давно, не знаю, буде він дивитися цей ролик чи ні. Ну, може так довго не подивиться, що іменно затяжний такий. Дзвонив чоловік, вони з кумом купили F1 по об'явленню. Ті, що об'явлення, я не знаю, хто іменно, от F1 з доставкою на дом, там грав по 10, по 20 штук продають, ходять об'явлення. Він і ціну казав, ну ціна там не маленька за штуку. І от вони брали F-ок, отаких от примерно, ну такого примерно десь габарита, отаких F-ок брали. Покрили F-ок і каже, народилось по 5, по 3, по 2 порося, то красні жопи. Я имею в виду пів порося красного, пів білого, то з чорними п'ятнами, то з білими, то морда біла, а воно риже. Тобто отаке все понародювалося, то такі F-ки. І таких мені, знаєте, скільки раз людей дзвонило за іменно за породу F1, що вони купили F-ки, а поросята усі не F-ки. Ну, тобто, щоб брати F-ку, треба розуміти, де її брати. Беріть десь, хто там надумав, у перевірених комплексах, там де є якісь гарантії, є якісь у вас знайомства і так далі. А не так, що де угодно, аби по об'явленню. По об'явленню, де не глянеш, ілі дюрок, ілі крупна біла. А крупна біла, де вони взяли бабушка з дідушкою чисту крупну білу? Ну вони її називають крупна біла, бо вона крупна і біла цвітом. Ну це ж взагалі не те. Я маю в виду, що треба насчет усього дуже тщательно узнавати, перевіряти, бо це не шутки. Ви морочитесь, кормите, допустимо, якщо це на свої, якщо на откорм, то да, пів біди. А якщо на свиноматку, кормите, піднялись, покрили, все, а вона, ну не ефка, як? І таке ж буває, тому треба бути більш-менш уверенним. І брати у тих людей, які конкретно ви знаєте, а не так, що по об'явленню. Коротше, отак, друзі. Ну, а я зараз буду сюди везти тачку. І в тачку це все собираю в тачку. І їду з тачкою здорового ще набираю і вивозю на хранення. Ну, отак. Ну, а тепер же ж виходить, вже следующий ролик про цих зніму, ну вже як буду їх доубирати, вже як останеться 4, що вже останнього буду убирати в цьому году, то тоді я вам покажу, зніму ролик. Да? Ні, ну що осталось? Ну все одно ж. І потім вернемося до ангара, вже займемося конкретно ангаром. А що тут, ферми поварені, ці он кинемо перемички, почнемо кришу укривати. Потім потихоньку стіни зашивати. Саме головне, що каркас вже стоїть, фундаменти. Все чітко, все як полагається. І саме головне, що я його почав, а не так. Та хай на слідуючий, от якщо б я його не почав. А так вже все є, тільки обшив, грубо говоря, і все.
Так и есть. Там, я еще там пшеницу даже и не брал, а там сколько у нас, 15 тонн, да? Чи 18. Туда мы даже и не это, пакетики кидаю там на входе, чтобы мы ж... Еще мы не, все, не всю пшеницу забрали с гаража, там у нас 6 чи 7 бігбегів. И тут еще весь склад забитый тоже бігбегом. Еще много, короче, кормів. Я думаю, мы за цей год, наверное, не выкормим его весь, да? Я думаю, нет. Ще останется тон 10, наверное, на следующий год, а может и больше. Так что то так. Друзья, всем спасибо за внимание. Все, в курсе вас держу, по тюленям рассказываю, показываю, по поросятам. Как будем их перегонять, тоже вам покажу. Как будем выкачивать, тоже покажу. Спасибо за внимание. Не забывайте ставить хвостики вверх и подписываться. Все, всем пока.